Слов'янці тепер мають де поклонитися поету-земляку Михайлу Петренко. На річці Казани-Турець поблизу садиби, де жила родина поета, відкрили пам'ятний знак. Іменно на цій території знаходились землі Петренка. У нього не так багато було землі, тому вона примикала іменно к цій частині, тобто к торцу і к бокаю. В цій роботі взяли участь багато людей та організацій, а ініціатором виступив Віктор Антоненко. Підготовча робота була тривалою. Сіверсько-Донецьке басейнове управління перетворилося на штаб з підготовки заходу. От родилась така мисль. От ми не дожидали каких-то рішень там сесій, а у нас осталась така творча група. От вирішили діяти. Не просто було все це. Наше время вообще все вопросы вот такого порядка довольно непросто решать. Хочу заметить, что этот памятник, вот памятный знак и все построено, ни одной копейки государственных средств не вложено. Цей рік оголошений роком Михайла Петренка, тому відкриття пам'ятного знака не випадкове. Пам'ять про поета зберігатиметься не лише так. До кінця року заплановано ще багато тематичних заходів. Кульмінація, як я говорив, буде у День міста, присвячена Петренко. Я думаю, з запрошенням солідних гостей, письменників Донецька, Києва. Тому це один із тих заходів, які намічені. І захід все-таки солідний, тому що це пам'ять, яка залишиться на віки. Взяти участь у відкритті пам'ятного знака прийшли депутати, члени виконкому та громадськість. Запросили на захід і внучату племінницю Михайла Петренка. Мій дід був внуком Михайла Петренка, тому родственниця, але вже далека, так сказати. Це не пряма родичка поета, але єдина, яка мешкає в Слов'янську. В роботі з встановлення пам'ятного знака вона приймала активну участь. Нет смысла его ставить там, где стоял дом. Туда не подойдешь. Я говорю, кто его будет видеть? Вы поставите, вобьете такие сумасшедшие деньги. Кроме меня, когда я пойду вниз в колодец по воду, его не увидит никто. А здесь люди идут, они тут по дороге, машины. Кто-то ж, пусть не подходит, но повернулся все-таки и прочел, что там. Я поливала цветы, меня 100 раз спрашивали, а кто, а что, а как. Я не сколько поливаю, сколько веду экскурсию здесь, разъяснительную работу, кто здесь, что и зачем. Работа навколо пам'ятного знака триватиме и надалі. Зі слів Віктора Антоненка, навколишню територію мають намір облагородити і засадити, аби тільки знайшлися бажаючі взяти його на баланс і охороняти.